В Івано-Франківську відзначили День героїв. Традиційно у меморіальному сквері священники відправили панахиду за загиблими у російсько-українській війні. До могил воїнів, які боролися і загинули за Україну, покладено живі квіти. У рамках відзначення Дня героїв рідні, близькі та побратими загиблих у російсько-українській війні вклонилися їх пам'яті на Алеї Слави. Сьогодні всі віддають шану нашим героям. Ми не маємо ніякого морального права забути наших хлопців, які віддали найцінніше за нашу державу, неньку Україну, за своїх рідних, близьких. Наші побратими сьогодні тут з Богом спочивають. Три військовослужбовці 50-го полку Національної гвардії України. Ми завжди пам'ятаємо і регулярно здійснюємо, приходимо до них на могили, молимося, вшановуємо їхню пам'ять. День героїв – це вшанування пам'яті тих, хто мужньо став на захист національних інтересів у період найбільшої небезпеки для України. Я прийшла, щоб вшанувати пам'ять всіх героїв України, так само мого сина, який загинув 10 червня 2022 року в село Мезенівка Сумської області при артилерійському обстрілі. Як почалася війна, він у перших рядах пішов першим. Ну і так сталося, що загинув. Дуже сумно. Я вдячна, що пам'ятають, що вшановують. Дуже вдячна. У кожного полеглого захисника своя історія війни. Більшість загиблих брали участь у бойових діях під час АТО на Донбасі. Вони були непримирені до ворога. І заради свободи України віддали власне життя. З 18-го року він звільнився, а коли почалося, знову пішов в перших рядах. Ну і так, на жаль, сталося, що він загинув, як і інші хлопці, інші герої. Вони просто патріоти на той час, вони нікого не слухали, вони не чекали повісток, вони все лишили, родини, дітей, і мога-немога, без зброї, без обладнання. Дуже важливо, що громада пам'ятає, що в День героїв ми відслужили ці пам'ятні панахіди, які говорять про те, що Франківськ шановує пам'ять. І не тільки Чукалівка, а всі кладовища нашого міста Івано-Франківська. Всі сільські кладовища, скрізь відбуваються панахіди, поминальні заходи. Тому що, на жаль, нам дуже би хотілося, щоб дійсно ми в цей день вшановували пам'ять героїв УНУПА, січових стрільців. Але, на жаль, зараз триває війна і є новітні герої, які віддають своє життя у цій новій московсько-українській війні. Тому ще раз шана, велика подяка від громади всім, хто захищає Україну і хто, на жаль, віддав своє життя. 357 воїнів наших земляків поповнили перелік людей, якими пишається громада. Звання «Почесний мешканець Івано-Франківська» удостоїлися воїни, які віддали життя за свободу і незалежність України на російсько-українській війні. Віра Ковцун, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.